Hello, my lady. Привіт, мої дорогі. Вирішила записати для вас коротеньке відео. Як відомо, з початку війни дуже багато українців переїхали по усіх усюдах, не тільки в Німеччину, де зараз перебуваю я. Але я буду говорити про Німеччину і про певні специфічні особливості, які характерні суто для Німеччини. Коротко про себе. Я вчитель німецької мови з дипломом C2, Deutsch Zertifikat C2, або по-іншому його називають Russisch Deutsches Diplom. Працюю тут на даний момент у двох державних школах, в початковій школі і в середній школі. І крім того, на міні-джоб як перекладач, будемо говорити, це є некомерційна установа, неприбуткова установа, швидше як волонтер. Я допомагаю українцям вирішувати їхні нагальні потреби. Серед них заповнення формулярів, підтвердження дипломів, отримання аусбільдингу, продовження роботи, навчання, стажування, практики тут. І з чим я реально стикнулася, що дуже багато людей, які приїхали сюди, ну і звісно пішли на курси, а саме на інтеграційні курси, бідкаються, що вивчити німецьку мову їм не під силу і досягнути високого рівня це майже нереально. Давайте я вам трошечки розкажу, що таке вивчення мови, а саме іноземної мови, щоб у вас було розуміння, як взагалі все це працює. Тому що кожна річ має свої особливості, свою специфіку, і треба розуміти, що щоб вивчити чужу мову, будемо говорити так, як є, потрібно зануритись в то середовище, працювати, ну, бодай би 2-3 години щодня, не тільки усно, але й письмово. Тобто вживатися в мову. Є різні способи вивчення мови, методики. Найкраще – це коли ми можемо їх поєднувати. Тобто, якщо у вас є інтеграційний курс, по якому ви йдете, чи підручник, і ви маєте власного вчителя, тобто репетитора, скажу, в Німеччині, дуже дорого наймати собі репетитора з хорошим знанням мови, зі стажем. Тому що на інтеграційних курсах за 45 хвилин тут оплата йде від 42 євро брутто. Давайте повернемося до методик, як ми можемо поєднувати. Отже, я вам рекомендую кілька речей, які вам реально можуть стати в пригоді. Перше, не думайте, що вивчення мови – це, ну, якийсь там курс, який ви проходите 9 місяців. Так, я роблю порівняння з вагітністю. І так, як
жінка через 9 місяців народжує дитину, так ви народитеся і будете говорити іншою мовою. Насправді це є довготривалий процес. І, звичайно, за 9 місяців ви вже будете говорити на певну кількість тем. Ви вже зможете порозумітися з німцями в усному і в писемному мовленні. Але ви знаєте, що ось цієї планки, там С1, С2, до неї треба іноді йти руками. Я порівняю навіть це з тим, що коли ми хочемо скинути вагу, допустимо, так? І коли ми робимо це самі, а потім здаємося, ну, через місяць-два, наприклад, так, самостійної роботи, і кажемо, та це нереально. А коли ми включаємося повністю, тобто ми беремо якийсь певний курс під керівництвом певного тренера, який нам розписує кожен день, і бажано на довгу перспективу, це, тобто, ну, місяці будемо говорити, і ти кожен день бачиш цей прогрес, то це захоплює і мотивує. Але коли ти берешся за вивчення і після місяця такого самостійного навчання, де ви себе перезагружуєте інформацією, а як відомо, більше 10 слів наш мозок не сприймає, тобто він і то, що правильно потрібно подавати цей матеріал логічно, він має мати зв'язки, бажано в контексті, в реченнях. Коли це все не виконується, а просто хаотично подають якісь слова, навіть в алфавітному порядку, є й такі варіанти, та спринтніхц. Ну, тобто, це не приносить жодних результатів. Тому пару порад від мене. Перше, щоб вчити мову, не здаватися і розуміти, що це є біг на довгу дистанцію, ви маєте мати перше хорошого вчителя, який буде вас вести по рівнях. Тобто, не забувайте, це є міжнародна шкала, це не німці її придумали чи українці. Тобто є А1 рівень, який поділяється в свою чергу на А1.1, ну, крапочка 1, А1, крапочка 2. Сюди належить від 10 до 14 побутових тем. Є певна граматична компетенція, яку ви маєте засвоїти. Далі йде А2, який теж в свою чергу поділяється на дві частини. А2.1 і А2.2. Далі йде Б1. Відповідно, знову поділ на дві частини. Далі Б2. С1. І фіналізуємо С2. По правді кажучи, якщо ви налаштуєтеся на те, що ви розумієте, скільки приблизно вам часу буде потрібно на засвоєння одного рівня, а я вам скажу, на інтеграційному курсі в Німеччині дається 600 годин на засвоєння рівня від А1.1 до Б1.2. Тобто це є 6 підрівнів або 3 повні рівні А1, А2, Б1. І це при тому, що ви не просто будете вчити тільки цих 100 годин на уроці, так? Тобто 100 уроків – це уроки з вчителем. А тепер запам'ятайте,
ще 100 уроків потрібно робити паралельно, самостійно. Галло, галло! Тут же багато знайомих навколо. Ще 100 уроків потрібно робити самостійно. Це той мінімум, який ви маєте робити, якщо ви хочете просуватися вперед. Тепер увага! Для тих, хто хоче робити фотшит, тобто більший прогрес, там повинно включатися ще також такі штуки, як відео, тобто дивитися, переглядати німецькі відео, listen обов'язково, читати газети, статті, якісь журнали. Боже, в німецькій мережі, тобто в Google, якщо ви вводите, є дуже багато онлайнових видань паралельних, безкоштовних. Та навіть нахрещен читати новини. Це вже величезний бонус. Далі, що ви ще можете робити? Це моя конкретна порада. І я бачу, що воно працює. Тому що ще будучи в Україні, я використовувала цю методику. Заведіть собі Tagebuch, щоденник. І кожного дня у своєму Tagebuch записуйте, як пройшов ваш день. Було би добре, щоб ви мали куратора, вчителя, який вам буде це все редагувати. І ви, не помічаючи, вчите слова, їхній правопис, граматику, яку ви навіть ще не вчили. І коли вчитель вже все відредагував, ви можете після того пробувати запам'ятовувати, повторювати, перечитувати, щоб ці речення у вас відскакували від зубів, як в нас говорять в українській мові. Бо запам'ятайте, тільки Übung macht den Meister. Ми можемо вчитися тільки через вправляння. Чим більше практики, тим краще. І взагалі, хто має можливість спілкуватися з німцями, немає значення усно, письмово, але усно все-таки краще набагато. Ну, це великий привілей і величезний плюс в копілочку. Я бачу, як воно все працює. І хочу поділитися своїм досвідом, тому що в мене вже багато учнів, яких я підготувала і на B2. Навіть були деякі, які я на C1 підготувала. Вони зараз вже успішно тут працюють в Німеччині. Але це люди, я вам скажу, трудяги, і які не чекають швидкого результату, які розуміють, що вивчення мови – це є трудоємний такий процес, який розтягнутий в часі, тому що ви розумієте, мову можна вивчати на рівні туриста, кому потрібно запитатися якісь речі, перетинаючи кордон, купити щось і розпитатися дорогу, тобто тут якісь три теми, це один рівень спілкування. Є люди, які хочуть вивчати мову для поступлення, для роботи, це зовсім інший рівень. І коли я читаю іноді реклами або в Фейсбуці, або в Інстаграмі, де обіцяють за 3 місяці ти вже будеш вільно спілкуватися. Мені стає смішно, але я думаю, що наші люди якраз ловляться на такі реклами. Тому що вони хочуть швидкого результату, за малі гроші,
з прикладенням щонайменших зусиль. Але безкоштовний сир лише де? Правильно, в мишоловці. Тому тут кожен має розуміти, що або він реально усвідомлює, що таке один рівень. Наприклад, там, допустимо, А1, крапочка 1, що він у вас складається з 6 розмовних чи 7 розмовних тем. Що він охоплює приблизно по кожній темі від 50 до 100 слів, там по-різному теж. І він охоплює приблизно, зазвичай одна граматична тема йде в лексичній темі. Тобто якщо 5, ми говоримо приблизно, бо завжди, не завжди так. Так? Іноді буває 2 граматичні теми в одній лексичній, а іноді буває лексична тема і закріплення попередньої граматичної теми. Таке теж окей. Тобто виходить, що приблизно 12-14 лексичних тем на один рівень, приблизно 12-14 граматичних тем на один рівень, і приблизно, я говорю дуже приблизно, тому що я говорю, ну, від 50 до 100 будемо говорити слів, але в середньому це десь 1000. Ну, чуть-чуть менше, будемо говорити. 1000 ні. Напевно, 500-800 лексичних одиниць за один рівень. Але це тоді тільки зараховується, коли ви можете спілкуватися в контексті заданої теми. Коли ви вмієте поставити запитання. Коли ви розумієте, як відповісти на це запитання, варіанти їх, так, відповідей. Коли ви вмієте написати емейл чи листа короткого, коли ви чуєте якесь оголошення і ви розумієте, про що йдеться, ну, коли нам там на тема, так? Або слухаєте якесь відео чи аудіо, або читаєте це десь в газеті, в журналі, десь в своєму додатку німецькою мовою, тоді вважається, що ця тема є засвоєною. І скажу вам величезний мінус у вивченні будь-якої іноземної мови є відсутність практичних занять. Про що я говорю? Дуже багато курсів є зараз у доступі, їх можна купити. Але я вас закликаю, якщо ви купляєте теоретичний курс, то обов'язково беріть практичні заняття. Тому що теорія без практики – нуль. Тобто це все одно, щоб перечитати щось, так? Щоб затренувати, потрібен час. А як ви самі розумієте, час – це гроші. І коли ми знаходимо дуже стислі курси з теорією і не отримуємо практики, ну, в принципі, як граматичний посібник, як така шпаргалка – це досить непогано. Але все-таки шукайте там, де є багато übung, де багато тренування. І на кінець хочу вам побажати дійсно успіхів в моїх планах. Якщо б я зараз не працювала на фольцайт, на повний робочий день, ще й плюс міні-джоб, то, напевно, я б цим зайнялася. Чим саме? Написанням курсу і створенням все-таки ось цієї практичної частини, якої
Ну, реально, я вам говорю відверто, не вистачає абсолютно всюди. Немає значення, чи це є куплений курс, чи це є інтеграційний курс, наприклад, тут в Німеччині, чи це є робота з репетитором, чи онлайн, чи офлайн, немає значення. Тому що в нас зазвичай побудовані уроки так, і більшість курсів побудовані так, що нам дуже багато дають фактажу, але, на жаль, не закріплюють ніяк з нами це. Або дуже обмежено це роблять, так? Тобто якась там одна, дві, три вправи на закріплення якоїсь граматичної теми. Або, допустимо, коли ми маємо лексичні моменти. Зараз є дуже багато додатків, з допомогою яких можна вивчати теж іноземні мови. Але я вам скажу, вони плюсуються тільки тоді, мною, так, принаймні, коли ви вчите не просто слова, а ці слова потім можете складати в речення, причому в питальні, в розповідні, в окличні речення. Вмієте писати з ними речення, ну, тобто не тільки усно, а ще й писати, так? Бо інакше, ну, це небагато. Це не дає того ефекту, якого, в принципі, ми хочемо всі тут добитися. Я думаю, що до скорих зустрічей. Можливо, я створю якийсь такий клуб, де ми будемо дуже багато говорити, де ми будемо дуже багато вправлятися. Але я думаю, що це не буде дуже-дуже скоро, тому що місяць у мене ще до відпустки. А там, якщо буде бажання, то можете вже плюсувати це відео. Хто захоче бути доданим в закриту групу, ми поділимо вас на рівні, підрівні, і будемо старатися тренуватися. Я постараюся так, щоб в нас було на уроці тільки практичне тренування. Тобто там, де я вам наперед даю матеріал для перегляду вдома, для записування якогось конспекту, а урок – це суто виключно тренування, більше нічого. І якщо б це було можливо, а я буду бачити, скільки буде у вас охоти, хто мені там буде писати в плюсики, що ми можемо зробити, то ми зможемо зробити це, думаю, у вересні без проблем. Єдине, що я хочу ще перед тим вам сказати, що налаштуйтеся на довготривалий процес, тобто це не буде за півроку, це не буде за рік, але це можливо зробити від півтора року і більше, залежно від ваших здібностей, а залежно від вашої роботи, це Б, це само собою зрозуміло. І, звісно, з моєї сторони, я зроблю все для того, щоб ваші результати вас потішили. Я в своєму житті переконалася в одній речі, що дуже важливо мати грамотного тренера, тобто людину, яка є спеціалістом, яка має величезний досвід за плечима, яка може
аналізувати, відділяти головне від другорядного, яка бачить помилки відразу і вам говорить. Тобто це мега-мега важливо. Тому що ми іноді маємо труднощі з засвоєнням певної програми, певних там граматичних, лексичних знань. І ми не знаємо, в чому справа. Але людина, яка має досвід, яка має знання, може показати вам правильний шлях, як рухатися, підказати, де ще можна докрутити. І таким чином, тому що кожна людина – це є індивідуум, це перзонічка в першу чергу. І якщо, допустимо, одній людині достатньо проробити 5 вправ на певну граматичну тему, зробити там 1,5 години говоріння по певній підтемці, то іншій людині потрібно, можливо, вдвічі або втричі більше. І, відповідно, ми бачимо, всі можуть прийти до того самого результату. Єдине, що два ресурси, які у нашому розпорядженні є, це час, ну і, звісно, це гроші, будуть витрачатися вдвічі, втричі, ну і так далі. Більше або менше. Ось і все. Всім бажаю гарного дня, чи вечора, чи ночі. В будь-якому разі гарної пори дня. До зустрічей. Цілую, люблю. Па-па.